руководитель Марина Шевченко. Нагіла кава, нагіла кава, нагіла мені снека. Кава, нагіла кава, нагіла кава, нагіла мені снека. Кава не ранена, кава не ранена, кава не ранена мені снека. Кава не ранена, кава не ранена, кава не ранена мені снека. Урваки мене саме, урваки мене саме, урваки мене саме, урваки мене саме, урваки, урваки. Нагіла кава, нагіла мені снека. Кава, нагіла кава, нагіла кава, нагіла мені снека. Кава не ранена, кава не ранена, кава не ранена мені снека. Кава не ранена, кава не ранена, кава не ранена мені снека. Урваки, урваки мене саме, урваки мене саме, урваки мене саме, урваки мене саме, урваки, урваки. Heaven shalom aleichem, heaven shalom aleichem, heaven shalom aleichem, heaven shalom, shalom, shalom aleichem, heaven shalom aleichem, heaven shalom aleichem, heaven shalom aleichem, heaven shalom, shalom, shalom aleichem. Kava ne ranena, kava ne ranena, kava ne ranena meni снека. Kava ne ranena, kava ne ranena, kava ne ranena meni снека. Урваки, урваки мене саме, урваки мене саме, урваки мене саме, урваки мене саме, урваки, урваки, урваки.